контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Це ТКРП-4 вже без наружньої оболонки. Це вибухова речовина ПВ-4. Ага, оце і є цей пластид, так? Да, ми кидаємо м'ясорубку. Соковижималку, м'ясорубку. Прикручуємо для того, щоб він став пластичніший. І потім вже далі використовуємо, забиваємо всякі боєприпаси. Навіщо вам стільки пластиду? Для всяких приколів, Де він застосовується? для подарунків, для окупантів. Він застосовується в осколочних для FPV, на скиди на Mavic, в багатьох видах боєприпасів. Ярик виходить? Що? А ну розкажи, що ти ліпиш. Вообще? Антистресс. Успокоение. Це боєприпас радянського зразку, називається ПТАП-5 КО. Де він застосовується? Він кумулятивно-осколочний, ми його використовуємо для безпілотників типу FPV. Ага, ви його якось доробляєте, модернізовуєте? Так, модернізовуємо, доробляємо і вже передаємо льотчикам, і вони його використовують. Це не то, Валь. Ой-ой. Ти там шумиш? Ні, то не я. Дав ящик вверх ногами, я відкриваю. Він стояв, так я його взяв. Як боєприпас називається? А що це за бімба? Хитрий. А це якась бімба. Бімба? Бімба? Так і називається бімба? Да, я не знаю, що це за бімба, але це якась страшна бімба. Так, темки. Темки, я так розумію, це для важких пташок. ТМ-ки для важких пташок, ми їх переробляємо для скиду і також використовуємо для дистанційного мінування. І добуваємо з них, якщо бачите, є позначення МС. Так. Морська суміш. Ми її варимо і використовуємо для фугасних снарядів. Варите? Да. Це як? На пічці. До, до жидкого состояння доводимо. А навіщо? Потім заливаємо в баночку. Хотя, це ж небезпечно, напевно, варити. Так, Там у нас є Віктор, він знає, як варити. Наскільки страшний виходить боєприпас? Який розліт? Тут ж не уламки. Тут не уламки, Як тут ви просто дієте? фугас. Він хатку зложить. Да, отака от штучка хатку складає? Да, вам там відео потім ще пацани покажуть. Коли розпочали, на початку, як тільки заїхали сюди на Бахмутський напрямок, зразу ж організували взаємодію з іншими підрозділами Збройних сил, з нашими підрозділами. І розпочали роботу. Спочатку вдвох, потім ще до нас пару чоловік приєдналось, і ще пару чоловік. І так все це розрослось до зараз нинішніх масштабів. Ідея була створити цю лабораторію. Ідея нашого командира. Зразу, як тільки ми сюди заїхали, визначив завдання, поїхали по підрозділах, на взаємодію і все, поставив задачу, треба робити боєприпаси для льотчиків.
Запрацювала лабораторія, якби це все теж десь там подивилися, десь там навчилися, десь там попробували, вийшло. Штатних боєприпасів вистачає, але найкращий боєприпас – це той, який зробив сам. Ну, це я так вважаю, він ефективний, він працює і якось воно так виходить. Не хоче противник вмирати від звичайної гранати F1, а от коли ти зробиш правильний фугас з правильною пропорцією вибухівки, уражаючого елемента, тоді все вийде. Розпочинали з самого простого, там ВОГ-17, ВОГ-МК-19. Боги ви просто скидаєте чи теж доробляєте? Ні, ми їх взагалі вже не скидаємо. Якби це вже Застарілий валяв? виходимо на новий рівень, да. На який? Переробляли на скид, потім вже почали модернізуватися. Там вже перестали, як я вам показував, використовувати ВОГ-17. Просто почали використовувати від нього підривник, гексогенну вибухову речовину, яка в ньому знаходиться. Ну і там вже почали свої фугаси виробляти, осколочні, скид, мавік, кумулятиви, свої боєприпаси. Кульок. А в кульку? Кульок, а в кульку така штука. А що це? Сірий, ти сапер, що це? Там смесь алюминий со взрывчаткой. І як воно діє? Взривається. При взриві, коли розривається взривчатка, алюминий додає температури. Там до 2700, по-моєму, градусів. Ого. Слухайте, а оце от що таке? Тап кілограмовий. Це з касетного боєприпасу, теж радянського. Так. Ми їх теж переробляємо. Це на вампір, на тяжелий коптер. Щось велике робите? Ні, маленький, він там зараз в мене є на образець, я вам покажу щось. Ось така така херня виходить з Вога. А скільки таких? Вампір же ж таких багато може взяти. Вампір може багато їх, штук 20 взяти. Кожна з них 500 грам, це чисто під мавік зроблено. Так. Для чого використовуєте піхота? Чи... Протипіхотне. Це ж, напевно, велику можна чи площу накрити, чи цілі групи. Якщо кинуть в толпу, то я думаю, чоловіка 4 галахне. Як ми починали свою роботу, це з нашими друзями, які у нас були нашими сусідами з 92-ї бригадою. Ми в них навчилися, в них перейняли досвід. За допомогою вампірів ми вибили весь передній край противника. Це місця укриття, бліндажі, так звані нори. Потім поступово далі, міномети далі були противника. Далі почали артилерію вибивати. Зараз переключаємося трішки на техніку. Але якщо це нормальна погода, це працює 3 екіпажа вампірів, один там проводить дистанційне мінування. Один працює по передньому краю, один працює там по дальніх рубежах, полює на техніку, на ББМ, на танки, на артилерію.
Ну, не скажу тільки виключно техніка, а повністю все. Все, що є, все, що побачили, все стараємося знищувати. Ну, це від ТМ-ок, а це АЦ. Це теж радянські боєприпаси, касетні, осколочні. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Теж ми їх переробляємо для скиду на вампір. На накольник. Тобто ви багато чого розпилюєте, дістаєте, переварюєте, перемелюєте? Звісно, мелим, пиляємо, переробляємо, ставимо всякі там різноманітні датчики. Тут, коротше, такі роздаються проводочки, батарейки, датчики, які ми впаюємо. Це називається джонік, ми його використовуємо для дистанційного мінування. Паяем батарейки для питания. Де ці батарейки використовуються? В ТМ-ках на дальнем минировании. Найпотужніший снаряд. Та я навіть і не знаю. Фугас, мабуть, наш з банки. А ось це, оця от баночка, яка заливається, Да. це найпотужніший? Да. А чому розповідати? Та чому, я не знаю, просто так якось щось там скрутили, 3 вибухівки в кучу змішали і так вийшло, що він найпотужніший. Вчимося. Вчимося. Це таке сьогодення у нас. Наскільки часто ви вигадуєте щось нове? От ви бачите, сказали, що раніше воги просто скидали, да? Да. А зараз ви вже використовуєте їх для чогось іншого. Як воно народжується, оці боєприпаси? Та народжується, я не знаю як. Посиділи, покурили, подумали, та давай попробуємо зробити так. Попробували. Отдали льотчикам, вони кинули, о, вийшло. То ви, судячи із всього, багато курите, так? Ні, ми не траву куримо, сигарети куримо. А він ще кидаків не треба, це що тебе такі бакуя. До управління. З пушкою? Він на тебе направляє, і ти просто Ні, не буду. До управління. Що? Це процес виготовлення осколочних боєприпасів для FPV. В них ми вставляємо трубку з пластидом, з ПВВ-7 вибухівкою, гровер. Так, давайте почнемо, що це за рідина. Це епоксидна смола. Так. Ми її колотимо і заливаємо потім осколок для того, щоб він не випадав звідти з труби. Сань, засип, бля, осколки. Сидять і москолки заганяють. А перчаточки навіщо? Щоб руки чистенькі були. А чистенькі, не? Вони все жалчені. Ну і закидуємо осколки. Щоб повненькі були. Що це за уламки? Де ви їх берете? А нам привозять. Так, і смотри.
Треба щільненько вони. Да. І посередині вони підрізані. Да, щоб воно по центру було. Зранку і до ночі, буває і до утра. В залежності, скільки потрібно боєприпасів пілотам. Що там срочно, можливо, якісь там осколки, кумулятиви. Якщо там, допустимо, утром був штурм, то стопудово треба буде на наступний день більше БК, щоб добивати всю техніку, і окупантів, які там ще залишились, бігати. А так ви професійний сапер, то Да. Але я так розумію, що тут трошки ваші саперні навики розширились. Да. Чого навчилися вже тут? Там вже багато чого. І таємки такі робимо. Багато. Тобто такого в Кам'янці вас не навчили? Ні. Там такого не обучають. Є сапери, які навчались, є такі сапери, як ми називаємо самоучка, який до нас приїхав. Чоловік, який інтересується цим. Йому це подобається, йому цікаво, і він цим займається. Зараз будете заливати. І десь часа 3 готові. Воно повинно постояти? Щоб плеть застила, як дерево буде. Осколочні на FPV. Що вони Ми роблять? бачили їх виробництво там. Це на Mavic, на кольник зброс. Тоже це все роблять. Зараз ми ними не використовуємо, ще форму погасити. По кумулятиву теж вони зараз роблять, збирають ПГшки, переробляють ось все під FPV, під камікадзе. Це тіса. Так. Для чого він використовується? Зажимаємо всякі різні там постріли для РПГшних. Розбираємо їх, розкручуємо, розпилюємо іноді, коли воно не відкручується. Забиваємо туди пластид, це є боєприпас на FPV, кумулятив. Це серйозний, я так розумію, кумулятив. Такий, Проти техніки. Да. Наверное, не собирать. Ці гривні. Оце одненький. Один, на всякий случай. Пан, а чому мама? Так, як і всі. Як народжується назва? Використовуємо боєприпаси, починали там з маленьких ПГшок. Ми ж бачимо, як воно взривається все. І всі так, взривається і взривається. Кинули цю, взрив такий був, що це мамба. Сказав хтось мамба і все, і пішло мамба. Да. Які боєприпаси пілоти просять найчастіше? Фугаси. Техніка, укриття, сараї, в основному вони там забігають в хати, в сарайчики. Там одного такого фугаса хватить, щоб маленький сарайчик рознести в дріб'язги. Так, хлопці роблять, що закажемо. Днем утром заказав, я їм подзвонив, все, ввечері нам привезли, і привезли в той кількості, яку нам треба. Якість боєприпасів, як? Чудово, все зроботи, позиції до сих пор тримаємо. Тобто все працюємо, довольні боєприпасами. Ми за щасник все робимо. Тобто, у нас зараз суто їхнє виробництво, тобто, суто свого нашого підрозділу. Вони роблять все, бо як такових зараз боєприпаси тільки з'являються, штатні під БПЛА, під зброс, під камікадзе, їх не було. Хлопці нам замінили все, вони роблять все і під наші потреби, є там якісь нюанси, щось може нам там таке зовсім нестандартне треба, то вони роблять повністю все під наші потреби.
Буває, там дзвонять, кажуть, у нас зараз вже, там, допустимо, закінчуються кумулятиви, треба срочно. Ми їх робимо і зразу летимо туди, відвозимо хлопцям. І тоді вже далі там перегружаємо, завозимо безпосередньо на позиції до льотчиків. Я правильно розумію, ось ці ящички сьогодні ввечері чи вранці завтра поїдуть на позиції? Да, ну, частина з них поїде. Це як таковий резерв чуть-чуть. Тобто привезли, хлопці взяли собі, трошки осталось сюди. І так, чуть-чуть нас складується. Потім якийсь день вони не привезуть, хлопці це використають, все і все. И вот так же само она будет. Наскільки це ефективна зброя? Там хорошая штука, тоже шестковочная, противопехотная. На які розліті уламки? Да нормально она разлетается. Тут вот выбухивка, а тут осколки. И заливаем. Окупантів багато і боєприпасів на них потрібно дуже багато. Там якісь батарейки будуть? Не, это цепка. Ага, це уламки. Это цепка. Подобається це вам? Так точно. Чим? Тим, що окупанти дохнуть від цієї штуки, що ми робимо. Розказуйте, що робите. Робимо переходник на гранату, яку ми заливаємо. Відрізаємо кусочок, нарізаємо різьбу. Вітя, зроби таке.